Чуєте? Конкретно вже лопотить. Привіт. Пообіцяв на свою голову, що покажу лайфхак, як усунути стук маховика. І думав, що вчора бистренько зроблю і поставлю відео в інтернет. Але почав пробувати методом кодування, так як мені робили в Німеччині. Відкривати доступ, там все. Ну і не вийшло в мене нічого, не пускає лаунч, не пропускає ті коди, чи вони змінились, чи що, чи лаунч не такий, ну не пускає. Почав читати, гуглити, нічого немає, жодної інфи, я аж дивувався просто в інтернеті. Нічого не знайдеш по лаунчу. Ще в ECDC там є інфа якась, а от по лаунчу тільки ази. Нікуди не влізеш, нікуди не пролізеш, жодної інформації немає. Ну от тільки сьогодні, вже майже 6 годин вечора, тільки розчехлив, як це зробити, і зараз покажу вам. Насправді в теорії нічого складного взагалі немає. Елементарно треба додати трохи обертів двигуна, і на холодну маховик стукати також не буде, як і на гарячу. Але це тільки в теорії просто, а на практиці це зовсім не просто. Купу варіантів перепробував методом научного втика, але з допомогою знайшовся серед моїх підписників лише один просунутий діагност, механік, який порадив мені, як зробити, які значення записати, щоб зберегти. Тому що у відкритому налаштуванні обертів двигуна в електроніці двигуна ніяк там не проходить, ніякі значення. Блок керування дозволяє вписати лише 100 цифру. Тобто додати до обертів 100. Було 770, стало 870. Оце все, що можна зробити. Але для того, щоб прибрати стук, якраз цього буде достатньо. Та і з іншої сторони, якщо більш додати, то коробка буде автоматично клювати. При великих обертах з місця не буде плавно рушати. Так що все нормально. Інколи буває, що і на більших обертах вже починає стукати, тоді вже тільки заміна. А коли тільки на початковій стадії, коли тільки на мінімальних холостих оборотах, на холодному двигуні, в такому випадку мій лайфхак все порішає. Скажімо, в 90% випадків, піднявши на 100 обертів, всі стуки пропадуть і все буде прекрасно. Так що показую, як це робиться. Отож, починаємо відеоурок, як прибрати стук двомасовому маховику Volkswagen Passat B8. Бачите, як я собі закріпив уже, бо експерименти дуже довго робилися. Так, врубаємо планшет. Відкриваємо програму Launch 431 Pro. Показую я не для просунутих, а для звичайних людей, тому найкраще в реальному часі літає. Всі блоки, до речі, знаходить. Дуже класно. От і все, готово. Так, відкриваємо електроніку двигуна. Підтверджуємо, блок знайдено. Адаптація, 10-й пункт. І корекція числа обертів холостого хода. Підтверджуємо. Так, і вбиваємо сюди 100. Пробуємо. Є 100. Пробуємо зберегти. 100. Зберегти. О, 100 збереглося. Ну от, маємо плюс 100 обертів.
до кількості обертів, що були з заводських налаштувань, до яких я збивав, до речі, вчора. Так, тепер залишилось випробувати. Заводимо. Ну, як бачите, оберти більші. Ну і нічого не чути. Достатньо 100 обертів. Якби ви захотіли зберегти більше, ніж 100 обертів, нічого не вийде. Тобто нажимаєте тільки 100, вибираєте. Інша цифра у вас не пройде. І тим більше, коли не пройде, як я пробував методом втика спочатку, то відразу набирати іншу цифру, воно вже все заблоковано, не пропускає блок керування, тому тільки один раз можна, а потім вже треба виходити з системи та ще й чекати. Ну, чисто працює, ніяких стуків в поміні немає. Так що користуйтесь порадою безкоштовною. У мене все працювало, все збив до заводських настройок і тепер ледве-ледве повернув, бо калатало так, що не дай Бог. Ну що, тихенько. Хочу сказати, що лайфхак робочий, хай ніхто там не сміється, а той, хто сміється, хай спочатку знайде інший спосіб, як прибрати стук маховика. Спосіб працюючий. Перевірте, будь ласка, на своїй машині нічого, жодної адаптації не треба. Одна тільки цифра 100 додається до обертів. Трохи прийшлось мені заморочитись, але обіцянку свою я стримав. І наступне відео також, можливо, буде багатьом цікавим. Тільки-но висадив пасажира, середньостатистичного ковальчанина, який ніколи не навчиться пристягати ремень безпеки. Ну от і я вже зараз не пристібнув. Така ідея в мене з'явилась. Показати вам відео, як це відключити. Щоб не користуватися тими втичками, не застігати за сидінням ззаді, як у нас люди вміють. До наступного відео. Підписуйтесь.